Безпека для водіїв і пішоходів. У Кам'янському на Майдані Героїв встановили новий світлофорний об'єкт. Він найбільший у місті. Тепер кам'янчани не перебігатимуть навмання жваве у середмісті перехрестя, ризикуючи потрапити під колеса. Деталі у наступному сюжеті. У Кам'янському на центральній площі міста світлофора не було десятиліттями, кажуть місцеві. Бігли поперед транспорту. І водії повинні були притримувати. Важили, щоб не задавити пішоходи. Тяжело було без світлофорів, ну, багато бачила правонарушення. Костянтин Шадрін їздить за кермом. Каже, раніше побоювався сюди сунутися. Адже тут був жвавий, некерований рух і автівок, і пішоходів. Тепер, каже, зі світлофорами на Майдані Героїв стало безпечніше. Це добре впливає на дорогу, і пішоходам добре, і водителям приємно. Движення, ну, без аварії, в принципі. Ці світлофори працюватимуть за будь-якої погоди, обіцяє очільник Кам'янського комунального підприємства «Міськсвітло Плюс» Валерій Бережний. Зроблено з цілею, щоб обезпечити наших пішоходів від хаотичного рухання автотранспорту. Проделана і нічна, і днівна велика робота. Ну, сподіваюся, всім буде корисно. І водителям, і в першу чергу пішоходам. У Кам'янському це найбільший світлофорний об'єкт, говорить міський голова Андрій Білоусов. Він состоїть із 15 транспортних світлофорів, 3 трамвайних і 12 пішохідних світлофорів, а також із 12 спеціальних озвучуючих устройств, які озвучують роботу пішохідних світлофорів для незрячих жителів. Недавно, буквально неділю назад, ми також відкрили новий світлофорний об'єкт на перекрестці вулиці Єлизаветівської, так називаємої п'яної дороги. У Кам'янському і надалі планують встановлювати світлофори. На черзі – перехрестя поблизу Димитрівського ринку та проспекту Аношкіна. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».